Те, що на Хустині у Нижньому селищі знімають справжнє українське кіно, вже ні для кого не новина. Зокрема, відома Закарпаттю кінострічка «Немалі» і її дві частини. Однак те, що наразі зйомки чергового фільму проводять 13-річні, доволі неочікуване явище для місцевих кіноманів. А ще те, що знімають вони про актуальне та наболіле – шок, передусім для дорослих. Тихо! Звук! Є. Камера! Є. Почали. Тож нині мова про короткометражну стрічку, яка порушує одну з глобальних проблем краю – проблему сміття. Крім того, автори-ідейники через фільм демонструють і шлях до її вирішення. Ми довго думали і щось хотіли актуальне таке, що тепер яке є проблемою. І ми вирішили, що про сміття і таку незвичну, щоб ще такого не було. І думаємо, що це тепер про сміття дуже актуальна тема про сортування. Ми називаємося «Природою», у нас є 5 людей, ми всі однокласники. Відтак, діти, які безпосередньо і є членами кінотовариства, показують дорослим, що у наболілого вихід є. Його таки знайдено, і він цілком може стати альтернативою будівництва сміттєпереробних заводів. Це дуже болюча тема для Закарпаття, так як ніхто ні з політиків, ні з діячів не турбується дійсно про саму важливу проблему. Самі бачите, що в нас коїться. У нас є Карпати, на які ми не заслужили, які ми засоряємо. Тобто не є лише от локальне явище в Нижньому селищі, то є всюди. Акторів, які зіграли у фільмі головні ролі, кінотовариство вибирало в основному серед дорослих. Відтак на знімальному майданчику малі керували великими. Останні ж у всьому слухалися і одночасно вживалися у свою роль. Якби сама концепція фільму нам ще не дуже досить повністю відома. Нас посвящають все, якби одразу під час зйомків нам все розповідають, і ми якби зразу входимо в роль. Повна імпровізація, немає ніякого такого конкретного, що там ти йдеш, там ти то говориш, все воно якби само собою проїсходить. Власне, лишень торік школярі-однолітки об'єдналися у кінотовариство «Пшижоду», зокрема, аби й надалі розвивати на місцевому рівні українську кіноіндустрію як таку. За словами куратора проекту, спершу діти знімали відеоролики суто для себе і тільки потім задумались над створенням короткометражного фільму, який зможуть побачити всі. Справді там якби була купа таких маленьких фільмів, на яких вони вчилися ще до того. Кожен з них знімав по маленькому фільму. Це були такі маленькі анекдоти, які вони знімали самі. Перший це був документальний фільм, ну псевдодокументальний, можна так сказати, такі макюментарі більше, але на реальні історії. Це була така містична історія Нижнього селища. Тож фільм про сміття другий по рахунку, і його насамперед побачить столиця, адже ця остання їх робота візьме участь у Children Kino Fest, міжнародному фестивалі мистецтва кіно для дітей та підлітків, який щорічно проходить у Києві та одночасно у понад 20 містах України. Я знімав другу частину фільму «Немалі», і там один хлопчик, який був блогером, якби я йому запропонував, коли нас закінчилися зйомки, кажу, давайте, отут я дивився, якийсь є фестиваль, «Children Kino Fest», давайте щось знімеш, ти вже трошки бачив. І він зібрав своїх однокласників, і якось так з літа розпочалося, що ми місяць за місяцем просто разом займалися. Ці давали ідеї. Були ідеї про булінг, про розподіл сміття, також про телефономанію. Спочатку ми зупинилися про телефономанію, тому що це було дуже популярне в наш час. Але потім подивили всюди. Актуальна тема також про розподіл сміття. Я особисто ляпнула таку думку, що хай у нас розділяють сміття бомжі. Це буде як смішно для всіх, і кожен задумається над тим, я думаю. Ми почали над цим працювати, і нам сподобалася ця ідея. Написали сценарій і залишилися на цьому. Юний режисер каже, що під час зйомок було нелегко, навіть не обійшлося без сліз. Але разом з тим дівчина зізнається, що на знімальному майданчику завжди панувала затишна атмосфера. Зйомки тривали тиждень, монтаж – ще тиждень. Буквально останні кілька днів члени кінотовариства працювали над озвучкою кінострічки. Справилися в строки, адже відправити до Києва свої відеороботи учасники мали до 21 квітня. Передував цьому показ прем'єри у рідному селі вчора 19 числа. У вільному доступі з'явиться фільм лишень по закінченню кінофестивалю.